I'll be moving U.S. troops to Eastern Europe and the NATO countries in the near term. Not a lot. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація, люди кудись їдуть. Це не так. Нам не потрібна ця паніка. Мені здається так. Якщо Росія сьогодні комунікує, що вона за мінські перемовини і що вона не збирається нападати на Україну, і вона це відверто говорить, з різних засобів масової інформації, від різних політичних діячів своєї держави, то вона точно може принаймні показувати кроки, які підтверджують ці слова.